Перед початком пленарного засідання в сесійній залі депутати приймають від пластунів Віфлеємський вогонь. Потім – нагородження грамотою Верховної Ради України. Після прийняття порядку денного в цілому голова обласної ради Віолетта Лабазюк звітує про роботу депутатського корпусу восьмого скликання. Нас з вами було обрано 25 жовтня 2020 року, кількісно 64 депутати. Вперше ми з вами зустрілися 7 грудня на установчому засіданні, де було створено 7 політичних фракцій та 8 постійних комісій. Сьогодні ми з вами декламуємо злагоджену роботу, тому що основна місія голови обласної ради спільно з депутатським корпусом працювати над вирішенням нагальних проблемних питань. Виступ голови обласної ради про здобутки та досягнення займає більше 25 хвилин. Зокрема, порушується питання про комунальні заклади обласної ради. Після завершення звіту питання закладів соціального захисту порушує депутатка від політичної партії «За конкретні справи» Світлана Лукомська, яка очолювала департамент соціального захисту протягом 10 років до червня 2020-го. Це просто ще недостатній досвід роботи керівника, який сьогодні очолює департамент. Я думаю, що з цим можна справитися. Чи це просто ваша політична позиція звільнити фахівців і призначити просто політиків? Ніяких офіційних ваших доручень або результатів офіційних прийнятих вами рішень щодо догадки звільнень, ну, ніхто не бачить. На що голова обласної ради говорить про конфлікти інтересів у закладах? Були проведені ознайомчі виїзди, що на перевірок вас є відповідний департамент, великі порушення зловживання шляхом великого родинного дерева, взятого на роботу, які всі один одного покривають. Наступне питання – депутата від «Батьківщини» Сергія Яковлєва, який за час виступу рахував, скільки разів голова обласної ради вжила займенник «ми». На що Віолетта Лабазюк говорить – це ознака командної роботи. За звіт голови обласної ради голосує 58 депутатів з 59 присутніх. Не проголосувала керівник депутатської фракції політичної партії «Слуга народу» в обласній раді Оксана Бочкарьова. У коментарі Суспільному каже – випадково. Перед виступом голови облдержадміністрації депутат від політичної партії «За конкретні справи» Вадим Лозовий пропонує не слухати виступ, а проголосувати відразу. Цю пропозицію голова обласної ради не підтримує. Сергій Гамалій, як ставлений президента України, після подяки депутатам розпочинає свій звіт із великого будівництва. Реалізовується 19 проєктів з обсягом фінансування більше 405 мільйонів гривень. Після виступу питання будівництва порушує депутат від команди Симчишина Артем Ромасюков. Чому так сталося, що ми не використали можливість залучити кошти на один з наших об'єктів культурної спадщини – це Манчестерський замок, фортеця раніше, де є виготовлена проєктно-кошторисна документація. На що голова обласної державної адміністрації каже. Я особисто, обласна державна адміністрація, впевнений, народні депутати від Хмельниччини зроблять все, щоб ці об'єкти були профінансовані у 22-му році. Депутатка від Європейської солідарності Аліна Коваль запитує про територіальну оборону. На кордонах зібрано велика кількість російського війська. Чи є якісь дії? Чи ми щось робимо, чи готуємося? А депутатка від «Слуги народу» Оксана Бочкарьова просто дякує за роботу головам обласної ради та обласної адміністрації. Вам, я бажаю і подальшого приймати бажані рішення. За звіт голови облдержадміністрації голосують 59 депутатів із 60. Голова громадської організації «Хмельницька ініціатива» Олег Черненко, аналізуючи звіти голів обласної адміністрації та ради, каже, що вони в цілому показують покладені на посадовців функції. Про структуру самого документу, то в принципі він повністю відповідає тим функціям, які має виконувати голова обласної адміністрації. Згадується про стратегію, згадується про те, що було зроблено саме по стратегії. Що стосується голови обласної ради, теж розписано чітко, чим займалась голова обласної ради. Чи гарно, чи ні, це треба вже дивитися в деталі. Ну так, це в основному представницькі функції, от вони мають перерізати стрічечки, організовувати роботи ради і запускати якісь процеси. Такі їхні функції. Ну, от вони цим і займались. Стосовно того, чи вони, можливо, чимось не тим займались, поки що важко сказати. Діана Колесник, Іван Мовчан, Світлана Поробок. Новини на Суспільному. Хмельницький.